сказали, его убили, а он живой, здоровый, находится дома. Вот на таких выпусках за год снизился почти 3% и составило 9,2%. Майский указ. У звільнені райони одразу за воїнами йдуть і сили національної поліції. Сьогодні поліція зайшла в Калинівське, Бобровий Кут, Євгенівку, Коцюбинськ. Umadoy. İsak doknet ya. Gena ya çayo. Eli, Ibrahim, Muhammad, Rawan. Har bilu. Нападают и наши отступают, говорят. А я хочу вам обратно